Від поліомеліту на Тернопільщині щепили 40% дітей. Чимало батьків вагаються, чи користуватися вакциною, адже у засобах масової інформації повідомили, що Міністерство охорони здоров'я порушило умови її зберігання. Чи безпечна вакцина, дізнавалася Ірина Терлюк. Із 50 тисяч дітей Тернопільщини, які підлягають вакцинації від поліомієліту, близько 20 тисяч уже щеплені. Лікарі кажуть, вакцина безпечна, привезли її до України у жовтні і відразу роздали медичним закладам. Починаючи з 20 жовтня ми її розподілили і вся вакцина була роздана у регіони. Вакцина зберігалася при температурі у нас плюс 2, плюс 8 градусів в певних таких температурних умовах, тобто це з дотриманням холодового ланцюга. На вакцині є термоіндикатор, який вказує, що вакцина зберігалася правильно. Вакцина французька. Є усі необхідні документи, які засвідчують її якість та безпеку. Цього тижня закінчують щеплення першого етапу. Ми подивимося і проаналізуємо, яка ситуація, хто щеплений, скільки дітей, яка причина. Можливо, діти починають хворіти, тому що ми знаємо, що це якраз період росту захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції, а відповідно, якщо дитина хвора гострим респіраторним вірусним, це є протипоказ для проведення щеплень. Тобто зараз на даний момент повністю інформацію таку сказати не можемо. Буде завершений тур, тоді будемо бачити, скільки дітей були протипокази, які протипокази, що, і в цілому тоді будемо аналізувати. Лікарі кажуть, з вакцинами на Тернопіллі проблеми є. Причина – державне недофінансування. Та вакцини від поліомієліту вистачить усім. Важливо тільки не зволікати, адже цьогоріч на Закарпатті зафіксували випадки цієї недуги.